На годинниках 7. Далі розкажемо про головні новини в Україні та світі. Моє ім'я Ольга Сас. Доброго ранку. 8 обстрілів було на Донбасі за минулу добу. Російські найманці атакували позиції українських підрозділів із заборонених мінометів, а також гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів та іншої стрілецької зброї. Бойовики вели вогонь по укріпленнях українських захисників у районі Красногорівки і Кримського. А біля селищ Луганське та Невельське били з важких калібрів – 120-міліметрових мінометів. Гаряче цими днями на багатьох ділянках фронту. На наших позиціях у передмісті Донецька побував Ігор Левинок. Околиці Донецька, українські позиції неподалік Литовища. Військові одразу застерігають, війна тут не припиняється. Ворожа куля або ж міна може прилетіти будь-якої миті. Тиша оманлива, її періодично порушують поодинокі постріли. Працюють снайпери противника. У нас на цій ділянці немає перемир'я, постійно працюють снайпера. Це постійно, в постійному режимі, що ночному, що днівному. Вже всі переконалися в цьому. На жаль, ми на своїй біді переконалися, що вони працюють. І доволі, хочу признатися, доволі ефективно вони працюють. К сожалению, да, ну нічого не міняється. В одному режимі постійно так і відбувається. Ну, плюс-мінус якісь. У мене такі впечатлення створюються, що вони як відробляють якісь навики свої время від времени. Солдати кажуть, хочеш жити, будь ближчим до землі. Позиційне протистояння – це коли кожен метр на позиціях пристріляний. Будь-який необережний рух може призвести до непоправного. Я вам скажу, нема такого. Ночі, днем, як раніше, боялися хоч щось. Зараз вже нема такого. Зараз може робота початися в будь-яку секунду. Причому міни, ну все, що включає в себе. Нещодавно навіть танк працював з того боку. Такого, да, давно не було. Працював по сусідніх, не по наших позиціях, по сусідам. Понівечені споруди і техніка, тут скрізь сліди війни. Але й наші бійці налаштовані теж не на жарт. Багато українських солдатів мають досвід запеклих боїв з російськими найманцями. Ніхто ж не виключає, що буде ще й широкомасштабна військова дія. До цього треба, до речі, готуватись. Обов'язково держава має до цього готуватись. От. І якщо ми будемо готовими, чим більше ми будемо готовими до такої великої війни, ну, тим менша вірогідність, що вона відбудеться. А ще хлопці розповідають, війна зараз відбувається з поправкою на погодні умови. Зараз це розмиті дороги й обмежена видимість. В окопах по коліну багнюки, у бліндажах сирість, житлову площу доводиться ділити з гризунами. Та бійці не нарікають, ще й подають неабиякий приклад витримки та мужності. З Донецької області Ігор Левинок, Вадим Ревун, Ігор Щепет. Новини, телеканал Інтер. Один пацієнт помер, шестеро у тяжкому стані після хірургічних операцій на Дніпропетровщині. Попередня причина – неякісний наркоз. Подробиці знає Олена Мандалюк. У центрі скандалу лікарня номер 9 у Кам'янському. Після операційного втручання 7 пацієнтам стало гірше. Їх терміново перевели до обласної лікарні імені Мечникова. Одну жінку лікарям врятувати не вдалося. Вона померла в реанімації. 18 грудня у Кам'янському їй зробили планову операцію. Через 2 дні у пацієнтки раптово упав тиск, вона знепритомніла. Двічі переливали кров, однак це не допомогло. Нам сказали, що вона вже зовсім погана. Надій ніяких. Ну, вийшов професор, сказав, ми будемо боротися. Дійсно вони боролись. Вони 6 часів боролись. І все марно. 41 день. Попередньо відомо, пацієнтам стало зле після операції під загальним наркозом, які проводили із 17 по 19 грудня. У медзакладі, де все сталося, ситуація коментують неохоче. Ці препарати використовувались і рані, вони зареєстровані на Україні, давно існують і давно використовувалися. До цього таких випадків зареєстрованих, говорю одразу, зареєстрованих, не було. Нині у лікарні проводять службову перевірку. У департаменті охорони здоров'я Кам'янської міської ради не виключають, що ускладнення могли виникнути через препарат пропофол українського виробництва. Його використовують для анестезії. Всі препарати, які
были задействованы в наркозе. А наркоз – это не один препарат, это комплекс препаратов. На сегодняшний день арестованы, вот, и они переданы на изучение, потому что может быть какие-то совместные действия препаратов. То есть пока кого-то чётко обвинять, ну, мы такое не имеем права. У поліції відкрили кримінальне провадження за статтею «Неналежне виконання професійних обов'язків». Вилучили медичні документи, вилучили залишки медичних препаратів, які використовувались під час проведення операцій у цей період. І вони були передані на експертне дослідження до Державної лікарської служби. Також призначена судова медична експертиза тіла померлих для встановлення причин смерті. Тим часом стало відомо, що ускладнення після застосування препарату цієї серії з'явилися також і в пацієнтів у Вінниці. Уже створена комісія Міністерства охорони здоров'я, яка з'ясовує всі обставини. Наразі ж медпрепарати, які використовувалися під час операцій, вилучили з обігу. Олена Медлюк, Іван Біленко, телеканал Інтер, Дніпропетровська область. Киян попереджають про погіршення погодних умов. Вже цими вихідними сніг, мороз та навіть хуртовина. «Київавтодор» просить водіїв не паркувати автівки на узбіччях та бути обачними на автошляхах. Та по можливості утриматися від поїздок. Комунальники обіцяють вчасно реагувати на опади та розчищати дороги. Сектор Гази випустив ракету по ізраїльському місту Ашкелон. Саме тоді там перед виборцями виступав прем'єр-міністр Беньямін Нетаньяху. Той одразу ж відреагував, зокрема порадив тим, хто здійснив обстріл, пакувати речі. Ракету ж перехопила система протиракетної оборони «Залізний купол», минулося без жертв. Ізраїльська авіація у відповідь знищила кілька позицій Хамасу у секторі Гази. 5 школярів загинуло в ДТП у Грузії. Аварія сталася в регіоні Аджарія, неподалік міста Кобулеті. Легковий автомобіль зіткнувся з вантажівкою і зірвався у провалля з 10-метрової висоти. Усі, хто був у машині, загинули на місці. Місцева прокуратура порушила кримінальну справу, а в містах Батумі і Кобулеті скасували передноворічні заходи. Північ Індії скував справжній зимовий холод. У штатах Утар-Прадеш і Пенджаб стовпчики термометрів опустилися до 2 градусів за Цельсієм. Місцеві до такої погоди не звикли. Кутаються вовняні ковдри і гріються біля багать. На вулицях волонтери роздають гарячі напої. Навіть мінімальні заморозки в Індії – загроза для тисяч людей, адже чимало індусів живуть у нашвидкоруч зведених халупах без опалення. Дарувати тепло. Команда волонтерок із польського Любліна влаштувала благодійну акцію. До Різдва зв'язали кілька сотень зимових шапок і шарфів для нужденних. Як працювали добрі феї і що отримали за свою роботу в нашому наступному сюжеті? У метро, в кафе і на роботі. Волонтерки з Любліна більше місяця працювали, не покладаючи рук. Івона – одна з авторок доброчинного задуму. Каже, нанизувала петлі щоранку по дорозі на роботу. Щоразу, коли трапляється вільна хвилинка у транспорті чи вдома, я беруся за в'язання. Бо я знаю, багатьом людям потрібна моя робота. Зимові шапки і шарфи призначені для нужденних. Тих, хто залишився без заробітку чи й без даху над головою. Сьогодні в нас є робота і дім, але хто знає, що може трапитись завтра. Тому варто допомагати одне одному. До того ж, це весело і приємно. Такий девіз нашої акції. До доброї справи майстрині долучили і юних помічників. Завітали до одного з люблінських дитсадків, аби навчити малят в'язати і піклуватися про інших. На жаль, є дуже багато байдужих людей. Вони кажуть, що не мають часу займатися благодійністю. Насправді ж, я думаю, що кожен може знайти час. Головне – бажання. Таку акцію рукодільниці влаштовують удруге. Торік до Різдва сплели близько 200 зимових наборів. Цьогоріч на різдвяній благодійній вечері роздали не менше. Сподіваюся, що наші подарунки сподобаються. Людям служитимуть довго і добре зігріватимуть їх взимку. Адже ми вкладали в них часточку своєї душі. А взамін теплим сюрпризом трудівниці отримали щиру подяку. Дуже приємно одягати ці речі, бо люди виплели їх власноруч і з любов'ю, неначе поділилися з нами своїм теплом. Це чудова акція, тут справді святкова атмосфера. Я надзвичайно зворушений і вдячним цим людям. Про акцію польських волонтерок через соцмережі дізналися доброчинні організації з Британії та Нідерландів. І теж забажали долучитися до ініціативи в майбутньому. Анна Філь, новини, телеканал Інтер.
Цілком відбудувати Нотр-Дам найімовірніше не вдасться. Про це заявив настоятель собору. За його словами, шанси зберегти конструкцію 50 на 50. І досі є ризик обвалу стін споруди, особливо небезпека у задній частині будівлі. Звідти треба прибрати напівзруйновані рештування. На це може піти 3 роки. І лише тоді починати реставраційні роботи. У Карпатах не можуть заснути ведмеді. 32 клишоногих із Синевирського національного парку через теплу погоду не можуть залягти у барлоги. За словами співробітників, інстинкт спрацьовує лише при мінусових температурах. Допомогти ведмедям заснути може справжня зима, яку в Карпатах очікують з дня на день. Щоправда, після Нового року синоптики знову прогнозують потепління. Більше інформації буде о 8:00. Дочекайтеся.